Добрий день, а що ви тут стоїте? Розкажіть. Ми хочемо, щоб Волинський був митник, а не... Вимагаємо правди. Так, вимагаємо правди. А чому саме Волинський? Прошу. Тому що Волинський. Місцевий повинен бути. Так, місцевий, а не з якоїсь... З Волині. А ви звідки приїхали взагалі? З Трійського району. Звернення є трудового колективу, 407 підписів, які... Ну, обурюється підходами пана Шалака, тому що ну, почався зміни, ну, мінялися штатний розпис, приїхало близько 26, здається, представників Чернігівської митниці. Ця історія ну, не почалася сьогодні, і, скажімо, дії Олександра Вячеславовича, ну, м'яко кажучи, ще в кінці лютого і початку березня ми подали кандидатуру Гунчику на голову нашої митної служби. Так як згідно децентралізації на сьогоднішній день губернатор подає кандидатуру на цю посаду. Зараз за це чомусь забули. Ми пережили донецьких, ми пережили вінницьких, зараз прийшли чернігівські. У нас, коли не приходить якась влада до курита, говорю так, як воно є, зразу підтягують зі своїх регіонів, своїх помічників, і починають робити бардак. Тому що те, що зараз робиться на митниці, це є бардак. Людина ігнорує на сьогоднішній день всіх. Громадськість, трудовий колектив, губернатора. Більше того, на зустрічі із колективом він туди замість себе прислав чимось заступника, який сказав наступне. Ми мобілізували до бюджету 115 мільйонів. Я його запитав, хто такі ми? Митники скинулися? Чи, напевно, суб'єкти у сфері ЗЕД? То, напевно, потрібно зустрітися із суб'єктами у сфері ЗЕД в першу чергу, подякувати йому за те, що вони платять кошти, фактично підтримують регіон, будують дороги, як на дорогах зараз, а не ховатися від громадськості і від суб'єктів у сфері ЗЕД, які якраз і формують бюджет, в тому числі регіон. Ось в чому вся суть. А що стосується його кандидатури чи іншої, то питання повинно вирішуватись досить просто. Має бути умови проведення конкурсу і конкурс. Це є державна служба. Це не так просто присилає сюди людину, хтось захотів. Це є наказ, це є відповідальність того, хто давав той наказ Насірова. І без людини, якої тут немає, так? Не знаючи, говорити його, ну це просто якось неетично. І я думаю, це неправильно. Я би адміністрації Володимиру, нашому пану Володимиру, голові адміністрації, так, рекомендував би. Ми повинні дати таку рекомендацію. Навіть якраз згідно нових законів, нових наших рішень уряду, перепровірити згідно закону, декларації, потім майновий ценз самих митників, їхніх родин, їхніх всіх, і подивитися, чи співпадає зарплата, їхні доходи, які вони отримують, з тим, що вони мають. І тоді ми подивимось, чому користь з нами. Ви знаєте, в нас з'явився шанс. Чому з'явився? Тому що на Києві наверху почався конфлікт кланів. Конфлікт кланів, щоб очолити фінансові потоки, які йдуть з митниці. І в нас би ніколи ніхто не питав ніякої думки, ні слова не призначили в Києві нормально, все добре, далі корупція, далі, бо це грошові потоки, це чемодани, які носять на Київ. І якщо попередні занесли малі чемодани, ці мають прийти, щоб занести більші чемодани. Я думаю, перше треба поміняти владу. Ви один казали на такі митні, другі на такі, третій на такі, корупція як ціла, так і ціте. Там, що добувається оця сторона. Єдиного, щоб йшли кузова, йшли розмитнення тільки через них, і всі останні товари йшли через них, вже це надоїло. Є, приїжджає люба фізична особа, любий громадянин, і може розмитнювати так само, як вони. Хоч би раз показали документи, в яких вони розмиті. Ті сади, що залишаються на Польщі, вони залишаються. Що жоден сад не прийшов на Україну. Просто з садами прийдіть, отими польськими, чи німецькими, чи італійськими, прийдіть на українську сторону, і такі фірми пропадуть. І вас забудете про таке, як вибирати начальника митниці. Прийде нормальна дівчина,
на нормальну зарплату, і вас не потрібно. Громадська рада, якась мова, якісь болтовня. Рік, митниця як працювала, була корупція, так і є. Я недавно перед нами повернувся. Я це все бачив. Кузова, який тут. Як вони там збираються, де збираються. Розмитяться товари всі через одну, через всі, через другу фірму. Я прокуратура, де СБУ? Чого вони тут сидять, я не можу зрозуміти? Так саме Кіл. Так це ж не до нас питання, де СБУ? У вас, ви четвертий раз вибираєте начальника митниці. Все ви там говорите про одного, про свого звісного Волиня, який там все організовує. Ви чому?